20 травня, рівно рік тому, Україна отримала свого нового вже шостого президента Володимира Зеленського, людину, яка до цього в політиці жодного разу поміченою не була. Через це українці пов'язували з ним багато сподівань та надій творити нову Україну. Що ж змінилось за цей рік? Член вирішив запитати містян, як же вони оцінюють роботу президента України Володимира Зеленського. Чесно, неплохо. Нам дуже подобається, як Зеленський взагалі управляє країною. Дуже добре. Все меняется к лучшему. Да, много перемен происходит в лучшую сторону, собственно. Но еще много чего надо дорабатывать. Так ему дают развернуться. Лучше, чем при Порошенко, конечно, немножко. Честно говоря, я не совсем бы сказала, что я довольна, потому что такого особого прогресса нет. Хотя хотелось бы большего. Надеемся, что у него еще впереди 4 года и будет какой-то больший прогресс. Я нейтрально оцениваю. Ні хорошо, ні плохо. Ну, я вважаю, що не дуже хорошо. Ну, тому що то, що обіцяв народу, усе для народу, цього він не зробив. От. І я вам скажу так, що всіх забрали з 95-го кварталу. Никакой. Ну, реально, ну, толком нічого не зробив. То есть время прошло, и должно быть какие-то те обещания, которые он давал. Он фактически год прошел и фактически ничего не сделал. Хорошо. Почему? А? Почему? Ну, потому что, ну, видно, что этот человек, ну, работает и борется со своим, ну, как сказать правильно, ну, какие он задачи ставит и их выполняет. Он оправдал наши надежды. Почему? Ну, хотелось, конечно, чтобы більше було зроблено того, що він обіцяв, що на обох бордах було, стояло, що казав, що він по весні буде саджати. Погано. Тому що, по-перше, дивлячись вчорашню прес-конференцію, можливо було побачити одне, людина губиться, людина до сих пір нічого не навчилася, людина не може відповісти конкретно на питання журналістів. Позорище.